На часі програма «Громадський контроль». Сьогодні у нас у гостях пані Ганна Собкова, директор департаменту освіти і науки Закарпатської обласної адміністрації. І поговоримо ми про новий навчальний рік. Мої вітання, пані Ганно. Вже незабаром розпочинається новий навчальний рік. Чи готові закарпатські школи зустрічати школярів? На сьогоднішній день мені приємно констатувати, оскільки на озвучене вами запитання ми маємо відповідь, яку ми отримали під час роботи розширеного засідання колегії Департаменту освіти і науки облдержадміністрації 22 серпня, де були присутні усі керівники органів управління освітою. Тобто станом на сьогодні зроблено все можливе, щоб усі 665 загальноосвітніх навчальних шкіл Закарпатської області відкрили двері для 160 тисяч учнів, які будуть у них навчатися. Які зміни чекають у шкільній програмі? Я не можу стверджувати, що відбулися якісь зміни. Нововведенням є змінені навчальні плани і програми для учнів 5-9 класів. Інших змін загальна середня освіта не зазнає. Станом на сьогодні я тішуся з того, що Міністерство освіти і науки України своєчасно видало усі нормативні документи, які дають відповідь на ваше запитання. Тобто, 7.06 було видано лист Міністерства освіти, який називався «Про структуру навчального року». У цьому листі є відповідь на всі запитання, яким має бути 1 вересня, який має бути перший урок, якими має бути тривалість канікул. Тобто у цьому нормативному документі вказано, що кожен один окремий навчальний заклад самостійно приймає рішення щодо структури навчального року, щодо вибору програм, навчальних планів, підручників, типу навчального закладу. Це все вибирають навчальні заклади і узгоджують ці питання з органами управління освітою на місцях. Саме у нормативному документі про структуру навчального року чітко написано, тривалість канікул може бути не менше 30 днів, не враховуючи карантини, інші форс-мажорні обставини, які відбулися не з вини учнів чи вчителів. Тому я вважаю, що коли у людей є запитання, то відповідь на нього потрібно знаходити в юридично-правовому плані. Адже кожна дія будь-якої посадової особи, яка працює у тому числі і в освіті, є строго регламентована законодавством. А які зміни чекають педагогів? У проєкті закону про освіту нас запевнили і прем'єр-міністр, і міністр освіти, що центральними органами влади буде зроблено все можливе, щоб цей документ був прийнятий у вересні. Саме в цьому документі і є певні нововведення, які очікують загальну середню освіту, в тому числі, із 1 вересня 2018 року. Саме в цьому документі якраз і передбачена сертифікація вчителів. Що це означає? Це означає, так написано у проєкті закону про освіту, що сертифікація буде носити добровільний характер. Це щось на кшталт зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто вчитель за власним бажанням може пройти сертифікацію. І якщо він її пройде, то це надасть йому можливість збільшити його заробітну плату на 20%. Я вважаю, що це позитивний момент, але крім того, чинна атестація педагогічних кадрів також буде діяти. Тобто вчитель має право вибору, чи він іде на атестацію, яка здійснюється раз у 5 років, чи він вибирає сертифікацію. Крім озвученого, щодо нововведень у цьому законі, передбачено і вільний вибір учителям курсів підвищення кваліфікації. Тобто всякій атестації передують курси підвищення кваліфікації. В такий спосіб учитель, маючи на це відповідні кошти,
якщо вони будуть закладені в бюджеті, вибирає, де йому підвищувати кваліфікацію і з якого предмету. Тобто на сьогоднішній день ті нововведення, які передбачені у законі про освіту, будуть введені тоді, коли буде прийнято закон. А тепер ми працюємо за чинними законами, які на сьогоднішній день не втратили чинність. Опорні школи, чи є вже такі на Закарпатті? Станом на сьогодні в Закарпатській області не створено жодної опорної школи. Чому так сталося? Це сталося створення опорних шкіл. На сьогоднішній день відсутня належна юридично-правова база. Опорні школи також передбачені, створення, порядок створення, визначення опорних шкіл, також закладені у основу закону про освіту. Станом на сьогодні наявна нормативна база знайшла певний супротив у наших навчальних закладах області. Тому що створення опорної школи передбачає ліквідацію окремих закладів, створення філій, а ліквідація передбачає і певні звільнення. І на місцях стаття 11 закону про загальну середню освіту вимагає погодження депутатського корпусу. А в окремих селах нашої Закарпатської області чітко констатують і кажуть – буде реорганізовано чи закрито навчальний заклад, пропаде село. Тому це є одна з причин, яка не дозволила нам створити опорні школи. В основу опорної школи покладено профілізацію старшої школи. Це у нас здійснюється, тому що в Закарпатській області успішно функціонують школи нового типу. Це в тому числі навчально-виховні комплекси, гімназії, ліцеї, школи з поглибленим вивченням окремих предметів. Мережа навчальних закладів – це повністю компетенція органів управління освітою. Створять, ми будемо це тільки підтримувати, якщо їм вдасться, на своєму районному рівні це, дотримуючися чинного законодавства, здійснити. Але разом з тим, відсутність належного фінансування, у тому числі і під опорні школи, ну, не дозволяє нам, або якось, я не бачу успіхів у тому, коли створювати на папері, а фінансового підґрунтя у цьому немає. Розкажіть, будь ласка, як харчуватимуться школярі у 2017 році? Ще 1 січня 2016 року до закону про бюджет було внесені певні юридичні зміни щодо харчування учнів наших загальноосвітніх навчальних закладів. До 1 січня 2016 року були нормативні документи, які зобов'язували харчувати всіх учнів перших-четвертих класів. 1 січня 2016 року закон про бюджет вніс зміни, якими визначив, що обов'язковим є харчування дітей пільгової категорії. Це було надзвичайно важко пояснити дітям, батькам, чому пільгову категорію харчують, а не пільгову – ні. Тому тоді, у 2016 році, терміново розроблялися програми, які б дозволили, щоб хоча б завершити той навчальний рік, щоб всі діти харчувалися. Віднайти коштів у середині навчального року було нереальним, але все було зроблено для того, щоб 2015-16 навчальний рік завершити і харчувати усіх учнів перших-четвертих класів безкоштовно і в тому числі усіх учнів пільгової категорії. Зазначений закон зобов'язує харчувати безкоштовно тільки учнів пільгової категорії. Але мене тішить, що окремі сесії районних рад виділили із своїх місцевих бюджетів кошти, і вони продовжують здійснювати харчування учнів перших-четвертих класів. Тобто, яким буде харчування учнів перших-четвертих класів у цьому навчальному році, це є компетенцією органів місцевого самоврядування. Інклюзивна освіта. Що вона дає дітям з особливими освітніми потребами?
прийнято ряд нормативних документів щодо впровадження інклюзивної освіти. Прийнята постанова Кабінету міністрів 12 липня цього року і буквально 23 серпня прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації на виконання зазначеної постанови щодо створення інклюзивно-ресурсних центрів. Тобто, це говорить про те, що усі діти від 2 до 18 років із особливими освітніми проблемами будуть мати можливість навчатися в будь-якому загальноосвітньому навчальному закладі за місцем проживання. І для цього в державі їм буде створений належний навчально-методичний супровід. Для кожної окремої маленької такої дитини органи управління освітою разом з інклюзивно-ресурсним центром мають розробити окрему програму, яка буде регулюватися навіть через місяць, два, три, семестр і так далі, і тому подібне. Нова українська школа. Що це за такий експеримент? Розкажіть трохи деталей. У 4 школах Закарпатської області буде запроваджено пілотний проєкт, експериментальний проєкт щодо впровадження нової української школи. Мова йде про 4 навчальні заклади Закарпатської області, де 8 класів учнів перших класів, це всього-навсього 216 учнів, які будуть навчатися у рамках зазначеного експерименту, тобто у рамках нової української школи. На сьогоднішній день усі вчителі, з усіма цими вчителями, які будуть працювати в цих 8 навчальних закладах, це Ужгородська ЗОШ номер 8, це Чинадіївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Мукачівського району, Ганичівська школа Тячівського району та Міжгірська загальноосвітня школа номер 1 Міжгірського району, де 8 класів, 8 учителів будуть працювати за цією програмою. Вони пройшли належне навчання, вони отримали відповідні сертифікати, у них горять очі, вони хочуть осилити цей пілотний проєкт і, звичайно, тішуся з того, що і нам, у тому числі, маю на увазі Департамент освіти і науки, і на зустріч пішли органи місцевого самоврядування, що матеріальна база для впровадження цього проєкту буде зроблена належним чином. Професійно-технічні навчальні заклади. Що змінилося у цій галузі? І, власне, розкажіть, чи охоче учні йдуть навчатися саме сюди? У систему професійно-технічної освіти центральними органами влади було внесено ряд суттєвих змін. Я не можу казати, що ці зміни були занадто позитивними. Тому що яким був рік минулий у частині фінансування професійної технічної освіти, це знають лише ті люди, котрі до цього причетні. Тобто центральні органи влади прийняли рішення, що фінансування професійно-технічних навчальних закладів здійснюється з різних бюджетів. Одні заклади фінансуються з обласного бюджету, інші – в містах міст обласного значення місцевими органами. Тобто із 16 закладів 9 фінансувалося з обласного бюджету, а 3 в Ужгороді, 3 в Мукачеві, 2 в Хусті і 1 у Берегові фінансувалися місцевими органами самоврядування. Я не буду деталізувати, як це здійснювалося. Окремі органи з місцевого самоврядування фінансувати розпочали тільки після судових рішень. Станом на сьогодні змінена знову процедура фінансування, і тепер із 16 професійно-технічних закладів 13 фінансуються з обласного бюджету, а 3 у місті Ужгороді фінансуються з місцевого бюджету. Керівники професійно-технічних навчальних закладів прикладуть усіх зусиль, щоб їм вдалося набрати ту заплановану кількість дітей на навчання, які виділили їм розпорядження голови щодо план регіонального замовлення. Переважна більшість це здійснює. Але я повинна сказати, що професійно-технічна освіта фінансувалася завжди з державного бюджету.
на покращення матеріально-технічної бази цих закладів і на оновлення інструментарію, лабораторій, які мають, на яких не можемо ми вчити новій робітничій професії, яку вимагає новий ринок праці на станках 56-65 року. Тобто обладнання, матеріально-технічна база потребує оновлення. І вже другий рік Міністерство освіти разом з Кабінетом міністрів ведуть переписку щодо передачі державного, значить, майна закладів професійно-технічної освіти на обласні бюджети. Тобто вкладаємо ми кошти обласні, а державне майно знаходиться у держави. Це також є ті такі неузгодженості законодавства, котрі, на жаль, ми мусимо якимось чином вирішувати. Разом з тим, мене тішить, що окремі професійно-технічні навчальні заклади для надання якісних освітніх послуг у підготовці робітничих кадрів інколи правдами і неправдами створюють належним чином обладнані нові лабораторії, майстерні. Є сучасні лабораторії. Основне, що ми мусимо зробити, це зберегти кадри професійно-технічної освіти. Бо на сьогоднішній день майстер виробничого навчання, якщо він є професіонал своєї справи, то він вимагає належної оплати праці. І, звичайно, вкладення коштів у систему професійно-технічної освіти. І ці чинники обов'язково дадуть результат. Щиро вдячна за вичерпну розмову. Ми прощаємося з вами. Залишайтесь на телеканалі М-Студіо і гарного вам першого дзвонику.